там вот эта машина вообще появляется, это так вот. Там и баба, и все. Если это дыжа баба, и все. Какие костюмы. Какие красочки. После головного улица. После головного улица. На улице. После головного улица. Красочки. Губцам показалось, а нужно выглядеть лучше. Ой, маленька, ти ж маленька дитинка, яка гарна. Маленька дитинка. Так і хочеться вам підійти, але дає, здається, мені зараз самі до нас підійти. Ой, як вона переходить, як вона ця прокладка працює. Що мені хотіть сказати, мені цікаво. Ви знаєте враження, що вони з вами спілкуються? Маленький, зовсім шалошатка, так, Андрій?